Окремо хотів би пройтись по виконанню рішень Кабінету міністрів по допомозі тим територіям, які підконтрольні українській владі, з метою відновлення інфраструктури і з метою подолання наслідків надзвичайних ситуацій. От підняв статистику. По Маріуполю було виділено 10 мільйонів гривень. Освоєно тільки 60% коштів. Це найвищий відсоток освоєння. Тобто уряд гроші дав, а використання цих коштів на місці не відбувається. Краматорськ виділено 5 мільйонів, використання тільки 40%. По Луганській області уряд видав 150 мільйонів гривень, використання 10% всього-навсього. Донецька область. Уряд виділив 150 мільйонів, використання нуль. На місто Слов'янськ ми видали 6,6 мільйона гривень, в результаті використання нуль. Значить, доручення керівникам обласних державних адміністрацій і місцевому керівництву невідкладно вжити заходів до використання виділених коштів на відновлення інфраструктури і подолання наслідків надзвичайних ситуацій. Це безпосередньо гроші, які йдуть на допомогу людям. Ми гроші знайшли, тепер ваша робота, місцева влада, освоїти ці кошти відповідно до закону і потреб людей, які очікують цього.